Фонтан сліз. Жорстокий і грізний був хан Кирим-Гірей. Нікого не щадив, нікого не шкодував. На престол зійшов через гори трупів. Він наказав вирізати всіх хлопчиків свого роду, навіть найменших, які були не вищі за колісну чеку, щоб ніхто й думки не мав про владу, поки він, хан, живий. Коли набіги здійснював Кирим-Гірей, земля горіла, попіл зоставався. Ні благання, ні сльози не торкнулися його серця. Люди тремтіли, страх біг попереду ханського імені. «Нехай біжить», – казав він, – «добре, коли бояться». Хай якою є людина, а без серця не буває. Нехай воно кам'яне, нехай із заліза. Якщо постукати по каменю, камінь відгукнеться. Якщо постукати по залізу, залізо задзвенить. А в народі казали, що Кирим-Гірей не має серця. Замість серця в нього ковтун шерсті. Як постукати по ковтуну шерсті, яку відповідь отримаєш? Хіба почує таке серце? Як сонце на взаході, так і людина на схилку літ. Постарів колись молодий хан, і серце його ослабло. Одного разу до гарему старого хана привезли рабиню, маленьку худеньку дівчинку. Деляре її звали. Привів її головний євнух, показав Кирим-Гірею, аж зацмоккав від захоплення, вихваляючи невільницю. Деляре не зігрівала старого хана ласкою і любов'ю, але все одно покохав її Кирим-Гірей. І вперше за довге життя своє він відчув, що серце може ятрити, може страждати, може радіти, що серце живе. Недовго прожила Деляре, зів'яла в неволі, як тендітна квітка, позбавлена сонця. На схилку своїх днів кохати чоловікові вкрай складно. Таке кохання завжди ранить серце. А коли кохана спочиває навіки, серце плаче кров'ю. Збагнув хан, як важко може бути людському серцю. Покликав Кирим-Гірей іранського майстра Омера і велів йому: «Зроби так, щоб камінь увічнив моє горе, вчини так, щоб каміння заплакало, як плаче чоловіче серце». Спитав його майстер, чи гарна була дівчина. «Що ти знаєш про неї?» – озвався хан. «Вона була молода, вона була прекрасна, як сонце, граційна, як лань, пастлива, як голубка, добра, як мати, ніжна, як ранок, лагідна, як дитя». Довго слухав Омер і думку гадав, як із каменю зробити людську сльозу. «Що вичавити з каменю?» – мовив він ханові. «Мовчить камінь. Коли ж твоє серце заплаче, заплаче й камінь. Якщо є в тобі душа, повинна бути душа й у камені. Хочеш увічнити свою сльозу в камені? Гаразд, я це зроблю. Камінь заплаче. Він розповість і про моє горе, про горе майстра Омера. Люди дізнаються, якими бувають чоловічі сльози. Я скажу тобі правду. Ти забрав у мене все, що живило мою душу. Рідний край, родину, ім'я, честь. Ніхто не бачив моїх сліз. Я плакав
кров'ю свого серця. Тепер ці сльози буде видно. Кам'яні сльози побачать. Це будуть пекучі чоловічі сльози про твоє кохання і моє життя. Омер вирізав на мармуровій плиті пелюстку квітки, одну, другу, а всередині квітки було вирізблено людське око, з якого на кам'яні груди мала впасти важка чоловіча сльоза і палити її вдень і вночі без перестанку, роками, століттями. А ще Омер вирізав равлика, символ сумніву. Він знав, що сумнів гризе ханову душу. Навіщо було йому все життя радість і смуток, любов і ненависть, усі людські почуття? Фонтан у Бахчисарайському палаці досі стоїть і плаче. Плаче вдень і вночі. Так проніс Омер крізь віки любов і скорботу, життя і смерть юної Деляре, її страждання і сльози.